трави, ні сипли мені до ніг снігами яблуні, шепоче про вічні теми. Залишся, травень, і я хочу, щоб ти хотів цвісти у моїй душі і нікуди не йти від мене. Сховалась любов у запічках серця гарячого, тихесенько, ледь виглядає, щоб не впадати у очі, чаїться, мов птах обережний, та видно незрячому, вона тут живе, любов хизуватись не хоче. Так любити, що не вистачає слів розказати, як тримати в собі ці дивні квіти, не стає мені сил. І дихання мені не стає, бо ті квіти прорвали легені і дивним цвітом палають жарко. Я ковтаю повітря, і кров у тих квітах гуде і розтрощує моє звичайне завтра. Запитаєш у Бога часом,